мене є грані, що до мене треба відноситись як до сержанта, не до як жінки. Ганна на позивний «Туман» – головна сержантка одного з батальйонів 108-ї бригади ТРО. Жінка каже, доєдналася до Сил оборони ще у 2015-му, залишивши маленьку доньку із мамою. Тоді боронила Донецький напрямок. Були проміжутки, коли я там в цивільне життя поверталася. Ми з добровольцями відкривали Дніпропетровський обласний центр військово-патріотичного виховання, відпочинку та туризму. Зараз навіть директор цього закладу тут зі мною служить. За час АТО ООС та повномасштабної війни «Туман» неодноразово була відзначена державними нагородами. Втім, каже, їхню кількість вже не пам'ятає. Останню, що я отримала на День сержанта, це золотий хрест за штурм на Донецькому напрямку. У мене є і за поранення, у мене є і сталевий крест. У мене різні є нагороди. У мене доня більше знає їх порядок, чим я. Поранення в мене було контузія, забій внутрішніх органів повністю. Рука не працювала, також надрив був м'язів, кістка зайшла під м'язи. Це було при другому штурмі. Під час одного зі штурмів села Нескучне Донецької області «Туман» отримала контузію. На той момент вона була бойовою медикинею. Каже, попри травму, в короткі терміни повернулася, аби допомагати побратимам. На стоп-пункті мене стабілізували і вивезли в тил. В тилу сиділа, наче трохи легше стало. Кажу, я не можу сидіти, ми чуємо по рації, що є 300, є 200, кажу, поїхали туди. І я ще сутки прочергувала на стоп-пункті з хлопцями. За менш ніж 2 роки повномасштабної війни «Туман» пройшла шлях від бойової медикині до головної сержантки батальйону. Жінка каже, нині її основні обов'язки – забезпечення особового складу усім необхідним. Я була солдатом, я була медиком взводу, потім влітку мене вже перевели на головного медика. Медика роти, перейшовши в цей батальйон вже, то комбат запропонував цю посаду, і я згодилась. Я приймала участь у штурмових діях, тому навики є, свою роботу знаю. Ганна каже, її стимул стояти на захисті країни – це майбутнє 8-річної доньки. З початку повномасштабної війни вона разом із бабусею перебуває за кордоном. Втім, з мамою зідзвонюється щодня. Я хочу, щоб моя дитина нормально жила. Не в країні, де йде війна, а в вільній, незалежній країні. Вона знає, що я роблю, вона мене в цьому підтримує. Вона вже в тому віці, що вона розуміє, чому мене немає зараз поруч. Після перемоги «Туман» планує залишитись у військовій структурі. Впевнена, з психологічними наслідками війни впорається самостійно, бо цивільні психологи її не зрозуміють. В прошлому році після поранення до мене приїжджали психологи, з Києва приїжджала якась психологиня. У мене до неї був один питання. Ти хоч там була? Ти хоч розумієш, що це? Вона ні, каже, так про що ми можемо розмовляти? Я розумію, які в мене є проблеми там в цивільному житті, як собі адаптуватися. Я думаю, я сама справлюсь. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя. Отпуск жду, коли мені дадуть отпуск. А що каже, ти хочеш її?